Вітаю за київським часом, 19 година 20 хвилин. І як завжди, по будням цей час – тема дня на Суспільному. Мене звати Олександр Соломаха, і ми працюємо в прямому ефірі. Сьогодні в нас тема – участь спортивної делегації у зимових Олімпійських іграх у Південній Кореї. Змагання відбудуться з 9 по 25 лютого. І сьогодні для обговорення цієї теми ми запросили до нас гостя. Це директор департаменту сім'ї, молоді і спорту Ніна Лиміш. Ще хочу сказати, що ви нам відомі всім як спортсмен, біатлоніст, призер неодноразових чемпіонатів світу, Європи і учасник трьох Олімпійських ігор. Ми працюємо в прямому ефірі, до нас можна телефонувати. Для цього варто набрати номер 678-733. І не забудьте про код Чернігова 0462. Позавчора у столичній філармонії відбулася урочиста церемонія проводів збірної української команди до Південної Кореї. Вона відбувалася у такій піднесеній атмосфері. Я знаю, що ви були свідком цієї події і особисто в житті ви тричі приймали участь у таких церемоніях. Наші кореспонденти зробили сюжет, що там було, зараз побачимо на екрані. «23-ті зимові Олімпійські ігри відбудуться у південнокорейському місті Пхьончхан. Вони триватимуть з 9 по 25 лютого. Україну представлятимуть орієнтовно 33-35 спортсменів у 9-10 видах спорту. Остаточна спортивна заявка подаватиметься українською олімпійською командою 30 січня. Вперше в історії наша збірна на зимовій Олімпіаді візьме участь у змаганнях зі скелетону. Відповідну ліцензію отримав 19-річний киянин Владислав Гераскевич. Чернігівщину у збірні представляють 4 біатлоністи – Сергій Семенов, Артем Прима, Артем Тищенко та Ірина Варвенець. Урочиста церемонія проводів Олімпійської збірної України відбулася в Національній філармонії. Частина спортсменів вирушить до Південної Кореї вже 1 лютого. За повідомленням Національного олімпійського комітету, кожен член збірної отримав понад 50 найменувань спортивного екіпірування нової олімпійської форми, як для парадного, так і повсякденного носіння. Розробляли її українські дизайнери у співпраці з членами комісії атлетів НОК. Презентували форму самі спортсмени. Під час церемонії також презентували поштові марки, на яких зображені усі призери Олімпіад в історії України. На зимових Олімпійських іграх наші спортсмени за роки незалежності здобули 7 медалей. Пані Ніно, от, власне, переглянули сюжет. Які ваші враження, як проводжали нашу команду? Адже маєте з чим порівняти. Доброго вечора глядачам, чернігівцям. Вже зовсім скоро стартують Олімпійські ігри, і позавчора у урочистій обстановці частина Олімпійської національної збірної, на жаль, там не було чернігівських спортсменів, вони проходять зараз ще підготовку, деякі приймають участь ще в змаганнях, які зараз проходять, але от такі церемонії, вони важливі для спортсменів і для глядачів, а особливо для спортсменів, тому що на цій церемонії звучали побажання успіхів, були знайомі обличчя, були друзі, була федерація, були частина тих вболівальників. Для спортсменів це надважливо – відчувати підтримку своєї країни, відчувати підтримку, починаючи від уряду, закінчуючи друзями. Це такий момент визнання, що є важливим для спортсменів. От буквально ми в цьому сюжеті почули таку цифру, що склад нашої команди буде 33-35 чоловік. І ми братимемо участь десь у 9-10 видах спорту. З чим це пов'язано? Чому така непевна цифра? Ми не знаємо, скільки точно спортсменів візьме участь в Олімпійських іграх. На Олімпійські ігри відбирається команда, відбіркові змагання вони проходять напередодні, можуть іще за рік проходити, а частина змагань відбіркових, вони ще не завершились на сьогоднішній день. І цифра кількості учасників від України, вона є орієнтовною, тому що частина спортсменів продовжують іще приймати участь у відбіркових змаганнях, і остаточно 30 січня буде уже остаточний
повний склад збірної олімпійської збірної України. Якщо брати мій улюблений вид спорту, то біатлоністи ліцензії завоювали ще в минулому році, і вже було остаточно відомо, що біатлонна команда буде представлена 6 жінками і 5 чоловічого складу. Саме це був кількісний склад, а от по іменний склад він визначився ось буквально на останніх етапах Кубку світу, і це стало для Чернігівщини таким приємним моментом, тому що Артем Тищенко, який сьогодні вже є офіційно членом олімпійської збірної команди з біатлону, він саме відібрався фактично в останній гонці останнього етапу Кубку світу. Ніно, значить, вірно зрозуміли, 30 січня буде зрозуміло вже, скільки остаточно наших спортсменів поїде на Олімпіаду. Чи можливі якісь ще додаткові сюрпризи? Когось з'являться ті люди, про яких ми, може, сьогодні навіть і не очікуємо, що вони війдуть у склад нашої делегації? Ну, в основному і збірна команда України, і збірні команди інших держав, вони вже визначилися складом. Це лише от, ну, часткові якісь, зовсім невеличка кількість, в тому числі і українська команда, вона ще має право вибороти ліцензії. Хочу наголосити, і перш за все, мабуть, болівальникам, те, що участь в Олімпійських іграх – це вже величезне досягнення і для спортсмена, і для країни, і для нашої області в тому числі. Тому та кількість спортсменів, яка буде остаточно затверджена 30 січня, ну, то буде той основний склад. Ми сподіваємося, що чим більше завойованих ліцензій, тим краще для нас в тому числі. І все ж, от за всю історію існування незалежності України, вона 6 разів брала у зимових іграх свою участь. Маємо здобуток 7 олімпійських медалей. Це багато чи ні, от з точки зору спортсмена, дивлячись на такий здобуток? Ну, ми ж розуміємо, скільки медалей було в цілому виборено, ну, на цих Олімпійських іграх. Ну, наприклад, якщо взяти той же самий біатлон, то це 11 медалей. Якщо брати збірну команду України, 7 завойованих за 6 Олімпіад, це, якщо брати в кількісній значимості, то це начебто, ну, незначна кількість медалей. Але, ну, я персонально пам'ятаю ту кожну завойовану медаль, і кожна завойована медаль, вона для вболівальників, для тих палких вболівальників, вона йде на вагу золота. Тому, як спортсмен, я, ну, хотіла б сказати, що це значима кількість медалей, і це значимий результат для України. Не хотілося б сьогодні говорити про, ну, ті проблеми, які є. Якщо брати Олімпійські ігри, то це, ну, найзначніше змагання людства. Ні, ну, ми ще повернемося все-таки до проблеми, про це так само поговоримо. Але хотів би сказати, що при підготовці нашого ефіру в день ми намагалися телефоном з'єднатися із кимось із наших спортсменів, які делеговані для участі у Олімпійських іграх. Знаємо, що їх 4. Нам вдалося зателефонувати Ірині Варвінець, вона знаходиться на чемпіонаті Європи в Італії. Це було досить складно, тому що в неї дуже щільний графік між тренуваннями і змаганням. Нам це вдалося. І от щось з того вийшло, вона ділиться з нами своїми враженнями і своїми очікуваннями перед Олімпійськими іграми. Будь ласка, давайте послухаємо цей телефонний дзвінок. Пані Ірино, доброго дня. Днями відбулися урочисті проводи команди української збірної до Південної Кореї на Олімпіаду. З яким настроєм ви збираєтесь? Як відчуваєте? Що можете про це сказати? Скажу чесно, це для мене перша поїздка на Олімпійські ігри, тому, звісно, я цьому рада. Також останні гонки, моя фізична форма останній час надає мені оптимізму, скажімо так. Я знаю, що у вас були деякі побоювання щодо вашого коліна, у вас була травма. Все вже в порядку, нічого страшного. Чи маєте якісь специфічні настанови від вашого тренера щодо Олімпійських ігор? Поки що ні, адже я зараз знаходжуся на чемпіонаті Європи і зараз маю ще тут відбігти спринт, гонку переслідування, естафету, а тоді вже будемо розмовляти про Олімпійські ігри. Ну, і, звичайно, якісь надії, які ви покладаєте на Олімпійські ігри? Ви сказали, що це перші в вашому житті. Які настрої особливо у вас і ваших колег по команді? Звісно, я їду туди як резерв, але
хотілося б пробігти хоч одну гонку. Мені здається, це класно. Пані Ірино, ми сподіваємося, що все у вас вийде, і ви гарно виступите як на чемпіонаті і в Італії, так і вже і в Олімпійських іграх у Південній Кореї. Всього вам найкращого, до побачення, успіхів вам. До побачення, дякую. Нагадую, ми працюємо наживо, у нас працює пряма телефонна лінія, телефонуйте нам, номер наш 678-733. І я вже знаю, що є до нас дзвінок, ми вас слухаємо. Алло? Алло? Назвіть себе, будь ласка, хто ви і звідки ви телефонуєте? На жаль, не чути. Алло, слухаємо вас. Назвіться, будь ласка, хто ви і звідки телефонуєте? Як мене чутно? Добре вас чути. Задавайте питання. Алло? Ну, на жаль, не чує нас наш співрозмовник. Пані Ніно, давайте перейдемо все-таки. Вечір. Слухаємо вас. У мене запитання до гостя. Я телефоную з Чернігова. Мене звуть Андрій. Слухаємо. Таке питання. Чому не використовується така зручна база підготовки біатлоністів в місті Чернігові? Дякую. Цікаве питання. Ми його, до речі, передбачали так само задати, але наші слухачі, телеглядачі випередили нас. Мається на увазі лижна база, як її в нас у місті називають, і це такий базовий центр для підготовки наших біатлоністів, наскільки відомо. В якому він стані, як він зараз застосовується при підготовці наших спортсменів? Дякую за питання. І ну, дійсно, щодо нашої лижної бази, це база позашкільного навчального закладу «ЗДЮШОР». Це спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа з Олімпійського резерву. На ній готуються лижники і біатлоністи. Вона використовується дуже активно. Вона працює на повне завантаження. Ніколи цієї школи не було недостачі, так скажемо, бажаючих займатися у секціях біатлону і лижних гонок. База працює на повну потужність. Те, що база сьогодні не відповідає тим вимогам і тому регламенту, який є для проведення міжнародних змагань, то це факт, його не просто так змінити. Уже за останні роки змінилися тим більше правила проведення міжнародних змагань. Наприклад, я назву один із вимог, це щоб траса була, ширина траси була не менше 9 метрів. Це певні вимоги, які змінити і сьогодні зробити реконструкцію. Це міжнародні стандарти, це міжнародні стандарти. Але, пані Ніно, ми знаємо, що крім проблем із трасою, яку треба адаптувати до європейських світових масштабів, там є досить великі побутові проблеми, адже там треба спортсмену жити, займатися якимось побутом. Як в цьому відбувається реконструкція, які зміни є? Є такі два моменти. Перший момент, що сьогоднішня база, яка є дуже зручною і відповідає умовам підготовки починаючих біатлоністів і лижників. На рівень майстрів спорту база працює дуже гарно і дуже ефективно. Те, що на цій базі, на жаль, не можуть готуватися до чемпіонатів світу, Європи, там Олімпійських ігор, в тому числі до етапів Кубку світу наші спортсмени, то це факт. Повноцінна підготовка проводитись там не може. Тим паче, що спортсмени, які приїздять на територію України і в той період, коли вони перебувають вдома, вони комфортно готуються на цій трасі, в тому числі на цій лижеролерній трасі. Якщо брати побутові умови, то, наприклад, з 2013 року, 2013 по 2016 ЗДЮШОР з лижного спорту підписувала контракт із Державним центром олімпійської підготовки з біатлону. Це державна установа, яка налічує певних спортсменів, в тому числі, наприклад, тих спортсменів, ми всі знаємо, що перейшли до нас із Російської Федерації. То ці спортсмени були зроблені ремонти, проведені в кімнатах. Ці спортсмени знаходяться і у той період часу вони проживають на нашій базі. Тому я б хотіла, користуючись нагодою, подякувати директору ЗДЮШОР Віталію Паршукову, тому колективу, який там працює, тому що
нами робиться максимально все можливе і на сьогоднішній день, можливо, неможливе. Те, щоб провести реконструкцію бази, реконструкцію траси, ну, ми говоримо з міністерством, говорить з нами міністерство, Всеукраїнська Федерація, але це, можливо, ну, питання навіть не обласного рівня, а питання там державного рівня. Пані Ніно, ми ще повернемося до матеріально-технічного забезпечення наших спортсменів, але я хочу нагадати, що ми працюємо онлайн і в соціальних мережах, і з нами можна слідкувати за нашим ефіром і на Ютубі, і на Фейсбуці. І в цьому питанні ми намагаємося сьогодні зв'язатися ще по скайпам із вашим колегою, це Андрій Дерземля, він так само призер багатьох чемпіонатів, які відбуваються в світі, в Європі, також він і колега по посаді, він займає, є начальником управління Чернігівської міської ради з питань сім'ї, молоді і спорту, і як тільки це буде можливо, мені повідомляють вже пан Андрій на зв'язку. Алло, пане Андрію, ви нас чуєте? Да, добрий вечір. О, ми вас чудово бачимо і чуємо. Як нас чути? Добре чути. Пане Андрію, ви були позавчора так само на церемонії проводів наших спортсменів на Олімпіаду. Які у вас враження? Адже ми ще помітили, що ви навіть там дебютували у ролі моделі, представляли одяг спортивний. Будь ласка, які ваші враження? Ну, враження чудові, святкова атмосфера. І дійсно для спортсменів це такий непростий момент. Момент, тому що більше часу спортсмен проводить на тренувальних зборах, десь в лісах, на змаганнях. Тому приємно побачити і друзів, приємно побачити підтримку керівництва і держави, і керівництва федерації, і просто вболівальників. Тому, на жаль, дійсно не всі спортсмени мають змогу приймати участь в таких церемоніях, офіційних церемоніях. Але, в принципі, Багато спортсменів, які там були, відзначали, що це приємно і для них це важливо. Пане Андрій, все ж, які відчуття від нової форми української збірної? Форма, яку предоставляє компанія ця, вона і сучасна, і зручна, і така, ну, мені особливо подобалася кольорова гама, яка підібрана. Багато комплектів на різні погодні умови, і вітер, і дощ, і мороз, тому що на Олімпійських іграх, і особливо в Кореї, можливі, ну, різні погодні умови, тому там великий комплект і взуття, і форми. Але це форма, яка являється і парадною, і така повсякденною, яку спортсмен зобов'язаний носити в Олімпійському селищі. Але, ну, основна форма, як кажучи, вона для спортсмена надзвичайно, це та форма, в якій спортсмен виступає безпосередньо на змаганнях. Кожний вид спорту отримує спеціальну екіпіровку. Своя специфіка цієї форми, так? Пане Андрію, таке питання до вас. У нас 4 чернігівці будуть представлені у нашій олімпійській збірній. Чи можете ви, як людина, яка сама неодноразово брала участь у багатьох міжнародних змаганнях і в Олімпійських іграх, зробити якісь прогнози про шанси нашої чернігівської школи біатлону? Чи можемо ми сподіватися на медалі? Я переконаний, що кожен спортсмен, я буду зараз говорити за біатлоністів, їдучи на Олімпійські ігри, сподіваюся на те, щоб отримати медаль. Можливо, десь далеко в глибині душі, але все ж таки сподівання є, і тренерський колектив також сподівається. Що стосується конкретно шансів, ну, в біатлоні взагалі шанси робити або прогнози так, ну, потрібно надзвичайно обережно, тому що, ну, залежить від багатьох факторів результат. В першу чергу, моє особисте враження, що в нас є великі шанси, і особисто для чернігівських спортсменів, здобути медалі, це в змішаній естафеті. Там, якщо виставлять основні склади жіночої команди, то чоловічий, я сподіваюся, там буде представник Чернігова, тому є великі шанси. В естафетні гонки, в класичні також є шанси. Що стосується вже безпосередньо індивідуальних гонок, то, ну, на жаль, мої сподівання на Сергія Семенова, ну, я буду казати відкрито, але він зараз перебуває в тій формі, і якщо йому вдасться підійти в оптимальній формі, то він здатний показати результат на рівні
призерів. Дякую, пане Андрію, за цікавий коментар. Все ж таки будемо сподіватися, що наші спортсмени покажуть себе з найкращої сторони. Але перед тим, як ми завершимо нашу розмову, останнє питання. Чи передбачає міська влада якісь заохочення для наших спортсменів? Яким чином вона збирається сприяти розвитку нашого того ж самого біатлону і олімпійського руху? Ну, безумовно, вже є передбачена грошова. Алло? Слухаю вас, пропадає голос. А що то пропадає? Передбачена грошова винагорода за кожну медаль, і за олімпійську в тому числі, і за чемпіонати світу. Але все ж таки спортсмен не настільки сподівається на грошову винагороду, а просто показати результат, прославити і Чернігівщину, і міста. Є нормальні призові винагороди від держави, тому... Пане Андрію, маємо проблеми із картинкою, чуємо, але вас погано бачимо. І все ж, я дякую вам за цікаву розмову, за цікаві коментарі. Сподіваюся, все-таки, що прогнози ваші, вони виправдяться. Всього вам найкращого і до нових зустрічей. Дякую, до побачення. Дякую. Пані Ніно, ну ви чули і коментарі свого колеги. Звичайно, я так само повторю питання, яке і йому задавав, і вам задам. Скажіть, будь ласка, як обласна рада збирається підтримати наших спортсменів? Адже традиційно це відбувається кожного разу після кожної олімпіади. Я думаю, ми почнемо з прогнозів. Спортсмени завжди до цього відносяться дуже так насторожено. Щодо винагород, то я сьогодні, можливо, то неправильно, але з гордістю можу сказати, що вперше за багато років у бюджеті 2018 року обласною радою, саме обласною радою, не міською, не районними радами, місто Чернігів у нас винагороди виплачувало, а от вперше обласною радою передбачені грошові винагороди за високі спортивні досягнення. А високими спортивними досягненнями є зайняті перші, другі, треті місця на Олімпійських іграх та чемпіонатах світу та Європи в олімпійських видах. Тому чекаємо наших спортсменів, і грошові винагороди, вони в розмірі, гранична норма – це 60 тисяч за перше місце, 50 за друге і 40 за третє. Можливо, не ті цифри, як на державному рівні, але враховуючи, що це за багато років перше для області, то я думаю, що це буде, можливо, маленьким стимулом, в тому числі одним із стимулів і для наших спортсменів чернігівських. Будемо думати, що ці стимули, дійсно, вони їх будуть радувати. Скажіть, будь ласка, пані Ніно, за інформацією Міністерства спорту, 120 мільйонів гривень витрачено на підготовку нашої команди до змагань. Скажіть, будь ласка, там йде така інформація, що половина цієї суми саме звертається на допомогу підготовці біатлоністів. Чим це викликано? Тобто основні наші надії – це на біатлон? Ну, я теж ці цифри чула саме в коментарях, і це було цей день, коли були урочисті проводи олімпійців. Сума значима, і половина цієї суми саме на біатлон. Це абсолютно підтверджується тими результатами, які показують спортсмени, не лише останні роки, а останні олімпійські цикли. І ми всі розуміємо, що сьогодні у світі тих технологій, які в тому числі працюють і у сфері спорту, і з тими лабораторіями, з тими командами потужними, з тими сервіс-групами і сервіс-цілими машинами, які є в інших команд, на підготовку нашої команди для того, щоб бути на достойному рівні і складати конкуренцію спортсменам інших держав, таких як Німеччина, Франція, Норвегія, і так далі, то це значні кошти. І я не знаю, 60 мільйонів, якщо брати в порівнянні із іншими державами, я думаю, що то навіть незначна сума. Тому те, що біатлону, це все заслужено, це ті результати, які показані, і це говорить про відповідальність, і це говорить про те, що сподівання саме на біатлон, вони значимі. Давайте повернемося до тієї телефонної розмови, яка була із Іриною Вервинець, і вона озвучила те, що були проблеми із здоров'ям, а зараз, слава Богу, все нормально, коліно в неї зажило. Яку ви маєте інформацію, яка взагалі форма наших спортсменів, які вони зараз в формі, чи всі здорові, чи всі готові вийти на змагання, чи є якісь побоювання?
Ну, остання інформація, вона отримана в такому спілкуванні там із сестричками-семеренками, із Юлією Джимою, із Настею Міркушиною. Це ті біатлоністки, які були присутні на проводах нашої олімпійської збірної. На жаль, у телефонному режимі, я через Viber там спілкувалася сьогодні з Іриною Варвинець, знаючи відношення спортсмена, задавати такі питання, вони є десь ну, трошки недоречними, якщо навіть є проблеми. Наскільки я знаю, на жаль, в збірній команді біатлону ходив якийсь вірус, який дав свій результат, той негативний, от по здоров'ю Насті Міркушиної, в неї була температура, Юлі Джиму, вона трошки перехворіла, там Валя Семеренко. На щастя, це не стосувалося Ірини Варвини, це десь не стосувалося Артема Прими, Сергія Семенова і Артема Тищенка, які, ну, наших чернігівських спортсменів. Були невеликі проблеми зі здоров'ям у Сергія Семенова раніше трошки, сподіваюся, що вони завершилися. Ну, хочеться вірити в те, що оце дуже важливі моменти перельоту, дуже важливі моменти, от навіть участь у цих урочистостях, це контакт з людьми, це десь оце пересування містом. Спортсмени зазвичай стараються від цього відходити і максимально ну, зменшити це спілкування. Тим не менше вони приймали участь, тому... Пані Ніно, на жаль, час наш досить швидко сплинув. Хотілося все-таки побажати нашим спортсменам, нашій олімпійській збірні гарних здобутків, гарних результатів, і щоб вони нас радили, особливо наші земляки. І вас буквально 20 секунд для побажань нашим землякам. Хочу запросити всіх вболівальників і любителів і біатлону, і спорту в цілому. Давайте кожен своєю енергетикою підтримуємо і Сергія Семенова, і Артема Приму, і Артема Тищенка, і Ірину Варвинець, і всю національну олімпійську збірну України в тих змаганнях, які у них от попереду. Це Олімпійські ігри. Успіхів їм! Дякуємо за такі гарні побажання. Нагадую, ми працювали у прямому ефірі. Нагадую, що ми працюємо кожного дня по буднях. Виходимо в ефір о 19 годині 20 хвилин. З наступним повтором о 13 годині 40 хвилин із сурдоперекладом. З нами у нас сьогодні гість була Ніна Леміш. Я Олександр Соломаха. Всього вам найкращого і до нових зустрічей.